говорить стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні до дня усиновлення у нас в студії начальник служби у справах дітей виконавчого комітету Стрийської міської ради Оксана Зубрицька. День усиновлення – свято України, яке щороку припадає на 30 вересня та співпадає із Днем християнського свята, віри, надії, любові та матері їх Софії. І, мабуть, не випадково, адже імена цих святих символізують найкращі чесноти людей, що приймають в родини дітей, які за різних життєвих обставин втратили свою сім'ю. З нагоди Дня усиновлення хочу висловити вдячність всім усиновлювачам, що проживають у місті Стрию, людям, що здійснили подвиг милосердя і любові, а також кандидатам в усиновлювачі, які готові подарувати свою батьківську любов і турботу діткам. Цьогоріч мешканцями міста Стрия усиновлено 4 дітей віком до 7 років. Про явище усиновлення можна багато говорити позитивного. Але я б хотіла сьогодні зупинитися саме на проблемах, з якими стикаються люди, які бажають усиновити дитину. Перш за все, варто зрозуміти, що процес усиновлення довготривалий і потрібно запастися часом, терпінням і надією. Підготовка і подача документів як кандидатів у усиновлювачі займає приблизно місяць-півтора. Для цього необхідно звернутися з письмовою заявою про взяття на облік кандидатів у усиновлювачі до служби у справах дітей за місцем проживання. До заяви додаються такі документи. Перше – копія паспорта або іншого документа, що посвідчує особу. Друге – довідка про заробітну плату за останні 6 місяців або копія декларації про доходи за попередній календарний рік, засвідчена органами Державної податкової служби. Третє – копія свідоцтва про шлюб, укладений в органах реєстрації актів цивільного стану, якщо заявники перебувають у шлюбі. Четверте – висновок про стан здоров'я кожного заявника, складений за формою згідно з додатком 3. Відповідний бланк надає працівник служби. 5. Засвідчена нотаріальна письмова згода другого з подружжя на усиновлення дитини. Це у разі усиновлення дитини одним з подружжя, якщо інше не передбачене законодавством. 6. Довідка про наявність чи відсутність судимості для кожного заявника, видана органами внутрішніх справ за місцем проживання заявника. 7. Копія документа, що посвідчує право власності або користування житловим приміщенням. У разі усиновлення дитини одним із подружжя, висновок про стан здоров'я та довідка про наявність чи відсутність судимості подається кожним із подружжя. Громадяни України, які бажають усиновити дитину, можуть за бажанням або за рекомендацією служби у справах дітей пройти курс підготовки з питань виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Протягом 10 робочих днів після отримання заяви про бажання усиновити дитину, служба у справах дітей складає акт про обстеження житлово-побутових умов майбутніх усиновлювачів, розглядає питання про можливість усиновлення дитини і готує відповідний висновок. Якщо цей висновок позитивний, заявникам присвоюється звання кандидатів усиновлювачі і дані про них заносяться до спеціальної книги обліку. Термін дії документів з усиновлення – 1 рік з дня їх видачі. І це тільки перший крок. Наступний – це сам пошук дитини. Місцева служба у справах дітей має інформацію про дітей, які є на місцевому обліку з усиновлення – первинний. Обласні служби – відповідно ситуації по області – регіональний. А Міністерство соціальної політики має інформацію з усієї країни про дітей, які підлягають усиновленню – централізований облік. Зараз на сайті Міністерства створено єдиний облік даних дітей, які підлягають усиновленню та влаштуванню в сімейні форми виховання, які працює у вільному доступі у розділі «Діти». Цей етап пошуку є найвідповідальнішим і найдовготривалішим, і не кожна пара з цим випробуванням справляється.
Кандидати в усиновлювачі, які обрали дитину, звертаються до служби у справах дітей за місцем перебування дитини, де отримують направлення до відповідного дитячого закладу для ознайомлення та встановлення контакту з дитиною. Якщо встановлення контакту пройшло успішно, усиновлювачі звертаються в службу у справах дітей за місцем перебування дитини із заявою про бажання усиновити її. На підставі заяви кандидатів усиновлювачів та відповідних документів служба готує висновок про доцільність усиновлення та відповідність його інтересам дитини. Тільки на підставі цього висновку кандидатів усиновлювачі можуть звернутися із позовом до суду для усиновлення дитини. В Україні є дійсно багато дітей, які підлягають усиновленню. Але це вже старші дітки від 9 до 15 років, а підлітків майже ні не усиновлюють. Кандидатів усиновлювачі також є достатньо, але вони переважно хочуть маленьких діточок, щоб вони були наче їх рідні, їхня кровиночка. Та перш за все, майбутнім батькам потрібно пам'ятати, що не варто усиновлювати дитину лише для того, щоб вирішити проблеми дорослих. Зверніть увагу на сам термін усиновлення або удочеріння. У ньому найперше – це дитина, син або донька, а не дорослий. Ви будете щасливими батьками, як тільки усвідомите свої прагнення допомогти дитині, наповнити своє життя турботами дитини, її проблемами. Рішення про усиновлення може стати одним із найкращих рішень у вашому житті, якщо ви приймете його з правильною мотивацією. Задумайтесь, чому саме ви хочете усиновити дитину? Якщо тому, що маєте бажання виховати і виростити дитину, тоді це правильна мотивація. Протягом усього процесу, а також наступні роки батьківства, на вас чекатимуть випробування. Але ви переконаєтесь, що це того варте, коли побачите, як ваша дитина стане справжньою особистістю. Тому перед тим, як прийняти рішення усиновити дитину, впевніться, що ви готові до такого кроку, що зможе дати цій дитині ту любов та повагу, які їй потрібні, і на які вона заслуговує тільки тому, що вона дитина. Дитині на землі потрібна сім'я. Безпечне життя – батьківська турбота, позитивні емоції, переживання, відчуття того, що її люблять, цінують, розвивають індивідуальність. Сімейне виховання значно різниться від виховання дітей в інтернатних закладах. Як доводить практика, випускники дитячих закладів інтернатного типу зазнають великих труднощів у створенні власної сім'ї та її забезпеченні, відстають у розвитку. Тільки сім'я здатна забезпечити задоволення основних потреб дитини, надати стимули для її подальшого розвитку. Якщо не існує можливості для дитини жити з рідними батьками, найкраща альтернатива – це усиновлення або удочеріння. Але є й інші форми сімейного виховання – опіка, піклування, дитячий будинок сімейного типу, прийомна сім'я. Для розмови про ці види сімейного виховання ми запросили до нас у студію начальника служби у справах дітей Стрийського міськвиконкому Оксану Зубрицьку. Пані Оксано, ми раді вітати вас у міській студії радіомовлення «Голос Стрия». І до вас перше запитання відразу по темі. Так що ж таке прийомна сім'я? Прийомна сім'я – це сім'я або окрема особа, що добровільно за плату взяла на виховання та спільне проживання від 1 до 4 дітей, дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування. Отже, прийомною сім'єю може стати і одна особа, яка не перебуває у шлюбі, я правильно зрозуміла? Так, прийомними батьками може стати як подружжя, так і особа, що не перебуває в шлюбі, але працездатного віку. Хоча до 2006 року дозвіл на утворення прийомної сім'ї мали лише подружні пари. Тож, хто може стати прийомними батьками? Трошки детальніше для наших радіослухачів. Кандидати у прийомні батьки повинні мати не менше, ніж встановлений законодавством, рівень забезпечення прожиткового мінімуму, гарантований мінімум, на кожного члена сім'ї.
якщо обчислювати його сукупно середньомісячно. Він обчислюється за останні 6 календарних місяців, що передували місяцю звернення і заявою про утворення прийомної сім'ї. Особи, які виявили бажання стати прийомними батьками, в обов'язковому порядку мають пройти навчання, організоване обласним центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, із залученням спеціалістів з питань психології, педагогіки, медицини за спеціальною програмою. Слід врахувати, що коли хоча б один з прийомних батьків визнаний у встановленому порядку недієздатним або обмежено дієздатним, позбавлений батьківських прав, чи це колишній опікун, піклувальник, усиновитель, позбавлений відповідних прав за неналежне виконання покладених на нього обов'язків, не пройшов курс підготовки потенційних кандидатів у прийомні батьки, то такі кандидати не отримують дозволу на створення прийомної сім'ї. Влаштування дітей у прийомну сім'ю також проводиться з урахуванням віку прийомних батьків та дітей. Щоб на час досягнення обома прийомними батьками пенсійного віку всі прийомні діти досягли віку вибуття з прийомної сім'ї. Влаштування дітей у прийомну сім'ю розраховано таким чином, щоб до досягнення батьками пенсійного віку дитина могла стати повнолітньою, щоб повторно не травмувати психіку дитини. У разі досягнення пенсійного віку одним з прийомних батьків час перебування дітей визначається за віком молодшого з батьків. Також на заваді створення прийомної сім'ї можуть стати вади фізичного чи психічного здоров'я потенційних прийомних батьків та членів їх родини. Інваліди першої і другої групи, які за висновком медико-соціальної експертної комісії потребують стороннього догляду, особи, які мають глибокі органічні ураження нервової системи, алкогольну чи наркотичну залежність, хворі на СНІД, відкриту форму туберкульозу, психотичні розлади, яких офіційно зареєстровані асоціальні прояви, нахили до насильства, особи, які були засуджені за злочини. У разі утворення прийомної сім'ї прийомні батьки беруть прийомних дітей на власну житлову площу за наявності відповідно санітарно-гігієнічних та побутових умов. Тобто вимоги, я підсумую, вимоги до віку, щоб на час дорослості батьки були, хоча б один з них ще не пенсійного віку, вимоги до здоров'я і вимоги до житлових можливостей, до житлове забезпечення. А скільки, тобто не так просто створити прийомну сім'ю, це в першу чергу піклування держави. Оці всі вимоги – це в першу чергу піклування держави про дитину, яка потрапляє у прийомну сім'ю. Але бажання, при бажанні, звичайно, якщо ці всі вимоги дотримані, то це дуже благородна і потрібна справа. Тому моє наступне запитання таке, скільки зараз уже в Стрию нараховується прийомних сімей, скільки створено прийомних сімей? Так, станом на 1 квітня цього року на обліку у службі справ дітей є 3 прийомних сім'ї, у яких виховується 2 дітей віком від 12 до 17 років та 1 дитина, яка досягла повноліття, але у зв'язку з навчанням у вищому навчальному закладі залишається у прийомній сім'ї. Ці родини, звичайно, отримують соціальну допомогу на дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, грошове забезпечення для прийомних батьків. Трошки детальніше про те, яка власне соціальна підтримка надається прийомним сім'ям. Для здійснення соціального супроводження за прийомною сім'єю закріплюється соціальний працівник міського центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді. Окрім цього, у центрі надаватимуть комплекс правових, психологічних, соціально-педагогічних, соціально-економічних, соціально-медичних та інформаційних послуг, спрямованих на створення належних умов функціонування прийомної сім'ї. Львівський обласний центр соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді з залученням спеціалістів з питань психології, педагогіки, медицини періодично, але не рідше, ніж раз на 2 роки, проводить навчання прийомних батьків з метою підвищення виховного потенціалу сім'ї. Якщо в родину взяли дитину з ВІЛ, тоді не рідше раз на рік прийомні батьки проходять спеціальне навчання з догляду за такими дітьми за програмою міського закладу охорони здоров'я. Тобто, з одного боку, підтримка і психологічна, і з другого боку, підтримка і медична. Чи отримують прийомні сім'ї фінансове і матеріальне забезпечення від держави? Тобто, давайте поговоримо ще про підтримку фінансову.
Так, звичайно, отримують. Починаючи з 1 січня 2006 року, фінансування прийомних сімей здійснюється за рахунок державного бюджету. Раніше прийомні батьки не отримали додаткових коштів від держави. Але із запровадженням єдиного механізму «Гроші ходять за дитиною», розробленого Міністерством у справах дітей та спорту і Державним департаментом з усиновлення і захисту прав дитини, дозволило всім дітям з відповідним статусом в прийомних сім'ях отримувати соціальну допомогу, а прийомним батькам – грошове забезпечення. Розмір щомісячної соціальної допомоги становить 2 прожиткових мінімуми для дітей відповідного віку. Для осіб з числа дітей серед дітей, позбавлених батьківського піклування, які навчаються в загальноосвітніх навчальних закладах за денною формою навчання у вищих навчальних закладах 1-4 рівня акредитації та професійно-технічних навчальних закладах до закінчення відповідних навчальних закладів, розмір соціальної допомоги становить 2 прожиткових мінімуми для працездатної особи. У разі, коли дитині виплачується призначені в установленому порядку пенсія, аліменти, стипендія чи державна допомога, розмір соціальної допомоги визначається як різниця між 2 прожитковими мінімумами для дитини відповідного віку та розміром визначених виплат на попередній повний місяць на момент влаштування дитини у прийомну сім'ю, крім державної соціальної допомоги інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам. А одному з прийомних батьків виплачується грошове забезпечення, розмір якого для батьків становить 35% 2 прожиткових мінімумів для дітей відповідного віку на кожну прийомну дитину і не залежить від пенсій, аліментів, стипендії чи державної допомоги на кожну прийомну сім'ю. Розмір грошового забезпечення одному з прийомних батьків не повинен перевищувати 1,5 прожиткового мінімуму для працездатної особи. Дякую. Отож, це була інформація про фінансове і матеріальне забезпечення від держави прийомної сім'ї. А який сам механізм отримання даних коштів? Так, кошти, що виділяються на утримання дітей у прийомній сім'ї, переховуються на особистий рахунок одного з прийомних батьків, відкритий у установі банку за місцем проживання прийомної сім'ї. Заощаджені протягом року бюджетні кошти вилученню не підлягають і використовуються прийомними батьками для задоволення потреб прийомних дітей в наступному році. Ну і декілька слів про оздоровлення дітей в таких прийомних сім'ях. Що передбачено тут? Крім фінансування основного, є фінансування на оздоровлення чи якось це по-іншому виглядає? Дійсно є. Міський відділ молоді та спорту щороку забезпечує безкоштовне оздоровлення прийомних дітей у дитячих оздоровчих закладах. Прийомні діти, які за медичними показаннями потребують санітарно-курортного лікування, забезпечуються путівками до спеціалізованих санаторіїв міським відділом охорони здоров'я. Дякую за таку вичерпну і змістовну інформацію. Ще одне моє запитання на завершення нашої розмови буде, кого зацікавила дана інформація, куди можна звертатися, адже наші радіослухачі, можливо, захочуть більш детально вияснити це питання і, можливо, хтось захоче створити прийомну сім'ю. Так, звертайтеся в нашу службу, службу у справі дітей Стрийського міськвиконкому, адреса місто Стрий, вулиця Шевченка, 71, кабінет 7, це 1-й поверх. Контактний телефон 712-93. Отож, контактний телефон 712-93. 712-93, служба у справах дітей міськвиконкому. Адреса вулиця Шевченка, 71, кабінет номер 7, 1-й поверх. А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні в рубриці «Актуальне інтерв'ю» гостею міської студії радіомовлення «Голос Стрия» була начальник служби у справах дітей міськвиконкому Оксана Зубрицька. Нагадаю, що в ефірі Стрий. Ви слухали чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Наш час в ефірі підійшов до завершення. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і Божого благословення.